У Миколаєві відбудеться регата, присвячена ювілею Незалежності України, повідомляє Ніколаїв Сіті. Регата розпочнеться у середу, 24 серпня, близько 11:15 у центрі міста між пішохідним та Інгульським мостами в районі Нижнього БАМу. Всього в програмі задіяно 35 крейсерських яхт, 70 байдарок і каное, 50 вітрильних човнів відділення парусного спорту і обласного яхт-клубу, якими будуть керувати спортсмени комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Комунаровець», а також тренери та вихованці школи. Миколаївський зоопарк призначив безкоштовний день для пільговиків. Про це йдеться на сторінці «Звіринця» у Фейсбуці. Як зазначається, що п'ятниці останнього тижня місяця до зоопарку буде безкоштовний вхід для інвалідів першої та другої групи, військовослужбовців строкової служби, ветеранів Другої світової, учасників бойових дій. Для безкоштовного входу потрібно буде надати документ, що підтверджує приналежність до зазначеної пільгової категорії. В цьому місяці такий день вже 26 серпня. Спеціальна платформа під назвою «Парклет», яка встановлюється на паркувальне місце у місті, особливо популярна в США і Європі. Тепер з'явиться така і на вулицях Миколаєва. Це буде перший об'єкт у місті, який засвідчує раціональне використання міського простору. Про це повідомляється в групі фестивалю «Миколаїв Urban Days» у соцмережах. Конструкцію планують встановити на парковці біля мерії таким чином, щоб вона відвоювала у автомобілів місце для відпочинку із лавками і квітами. При цьому організатори просять допомоги небайдужих громадян у реалізації проєкту. Для встановлення і збору парклета потрібні витратні матеріали та декоративні квіти. Подібні платформи вже стали популярними в різних містах України, де їх виготовляють усі бажаючі. Це перш за все спосіб залучення громадськості до створення свого громадського простору, бо такі місця призначені для відпочинку велосипедистів і пішоходів. Нова колекція всесвітньо відомого модного дому «Валентіно» містить моделі, що є схожими на українські вишиванки. Фотографії колекції днями були опубліковані на офіційному сайті «Валентіно», пише Відя. До речі, це вже не вперше дизайнери модного дому звертаються до етнічних мотивів. Попередня колекція була побудована на традиційних слов'янських мотивах – контрастних вишивках на льняних тканинах, сарафанах зі складними символічними малюнками і щедро прикрашених жилетах із овчини.